Олена Львівна Кульчицька. Українська художниця в жанрах графіки, малярства, килимарства, педагог. Авторка понад 4000 художніх творів, що увійшли до Золотого фонду української книжкової ілюстрації «Слово полку Ігорєвим», «Тіні забутих предків», «Лис Микита», тритомна праця етнографа Стефаника. Піонерка ілюстрації дитячої книги «На захід українських земель». Народилась вона 15 вересня 1877 року у Бережанах Тернопільської області. Навчалася у Львові та Відні. Навчання Олени Кульчицької Відні припадає на період розквіту модерного мистецтва Австрії. Художниця захистила диплом в освітній філії Цісарсько-Королівського австрійського музею мистецтва і промисловості. Художньо-промисловій школі засновані у 1868 році. В тому ж навчальному закладі Густав Клім здобув освіту архітектор-декоратор. Захоплення сецесією позначилось на авторській художній манері, декоративність форми, схильність до символіко-алегорічного трактування образів, широкі узагальнення, площинні рішення. Творчість Олени Кульчицької універсальна, пов'язана з передовими тенденціями європейського мистецтва. Художниця працювала в малярстві, графіці, книжковій ілюстрації, декоративно-ужитковому мистецтві. Відома також як педагог, учений етнограф, громадська діячка. Художниця внесла в естемп нові ідеї та способи графічного вислову. Випрацювала самобутню стилістику та естетику, поєднавши українську образотворчу традицію з новими тенденціями європейської графіки, що вписує її творчість у загальноєвропейський художній процес. Відновила класичний офорт, досконало володіла техніками акватинти, мецотинто та монотипії. Серед творчого доробку Кульчицької багато сцен життя українського села та ліричних пейзажів, в яких відображена мальовнича природа Галичини. Її графічні твори демонструють зрілість художнього мислення, стурбованість долею народу. В багатьох сюжетах висвітлені складні психологічні теми, наприклад, в офорті «Жертви війни» 1915 року. Авторка критикує війну, присвячує твір вигнанцям, тисячі яких гинули на шляху до Австро-Угорщини від голоду і хвороби, масові арешти українських селян і насильне виселення з прифронтової смуги зображує художниця в офорті під назвою «Татарське лихоліття» 1915 року. Крім графіки, майстриня працювала в олійному живописі, акварелі і книжковій графіці, проілюструвавши понад 70 дитячих книжок. Цілі покоління дітей Галичини виховались на казках, ілюстрованих художницею, наприклад, казка «Лис Микита» Івана Франка. Кульчицька створила серію графічних портретів українських письменників, до якої увійшли портрети Тараса Шевченка, Григорія Сковороди, Григорія Квітки-Основ'яненка, Івана Котляревського, Михайла Коцюбинського та Івана Франка. Крім портретів письменників, вона створила серію образів народних героїв України. Виконала ілюстрації до книги Володимира Гнатюка «Нарис української міфології». Приваблюють роботи Олени Кульчицької і в галузі декоративно-ужиткового мистецтва, в яких вона поєднала стилістику європейської сецесії та арт-деко з надбанням народної культури. Разом з сестрою Оленою Кульчицькою художниця створила близько 80 килимів та гобеленів. У її творчому доробку також вироби з художньої емалі, ескізи кераміки та предметів хатнього вжитку. У Львівському музеї етнографії, нині Інститут народознавства Національної академії наук України, вона досліджувала народний костюм мешканців Заходу України – Лемківщини, Поділля, Бойківщини, Опілля, Гуцульщини і Волині. Подорожуючи селами, Кульчицька змальовувала уже знаючи стрій місцевих жителів. В результаті художницею створено понад 400 акварелей з цієї серії. Зараз ці роботи важливі з документального погляду, адже багато елементів одягу втрачено повністю або частково, і тепер їх майже неможливо відтворити. Значну частину свого життя художниця провела у Львові. У 1971 році в її квартирі засновано художньо-меморіальний музей Олени Кульчицької. Увесь мистецький доробок понад 4 тисячі робіт згідно із заповідом було передано в дар українському народові в особі Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. Твори мисткині виставлялися у Львові, Берліні, Варшаві, Відні, Празі, Римі, Торонто, Чикаго, Києві, Москві та інших містах світу. Нині роботи мисткині зберігаються в найбільших музеях України та приватних зібраннях. Після Другої радянської окупації не поїхала на еміграцію, а навпаки активно допомагала родинам, які зазнали арештів та заслання. Зверталася до різноманітних радянських установ із проханням про звільнення багатьох діячів української культури, зокрема мистецтвознавця та діячки ОУН Віри Свінцицької. 1955 року Кульчицька розгорнула цілу кампанію на захист від закриття Львівського художнього училища. Вже після звільнення України від СССР цей заклад виріс у Львівський державний коледж декоративно
сучасного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Олена Кульчицька – авторка спогадів «Хронологія творчості». Кульчицька повністю присвятила себе мистецтву, сім'ї не створювала. Співзаснувала музей «Стрівігор» у Перемишлі, де певний час проживала і творила. Померла ж Олена Кульчицька 8 березня 1967 року у Львові, похована в родинному гробівці на 72-му полі Личаківського цвинтаря.